Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про концертний сезон Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Плани на травень. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Вітаю вас. Мої вітання вас, друзі. Танечко, вітаю. Так, розкажіть, будь ласка, про ваш концертний сезон. Чи триває він ще, чи коли очікуєте на його завершення, як все взагалі відбувається у вас там? Наш концертний сезон – це вже 37-й сезон, який живе будинок органу та камерної музики, триває. Триватиме він ще 2 місяці і завершиться він 29 та 30 червня великими гала-концертами, 37-й на біс. 29 червня ми закриття робитимемо саме для поціновувачів класичної музики, ті, хто любить виключно класичну. 30 числа в нас буде закриття сезону, його друга частина, музика різножанрова, де теж частина і класики буде, орган звучатиме, ну і звучатиме твори сучасні у сучасному звукосприйнятті та у супроводі сучасного. Тобто сезон насичений, і його відмінність від, скажімо, сезону 20-го чи навіть 34-го, тому що це третій сезон, який ми живемо в умовах повномасштабної збройної агресії Росії проти України. Тому і все, що зараз відбувається, воно, на превеликий жаль, теж диктується саме умовами війни. Це і повітряні тривоги, це і ракетні обстріли, на превеликий жаль, зараз посилилися, і ми дбаємо про безпеку наших слухачів, коли вже тривога, коли летять ракети, ми змушені всіх запрошувати до укриття. Більш того, я не хочу зараз перелякати наших глядачів, слухачів, і це стосуватиметься абсолютно всіх закладів культури. Посилюються заходи безпеки для того, щоб не допустити, запобігти проявам тероризму, аби, не дай Боже, теракти ніякі не сталися під час проведення концертів чи вистав. Тому зараз будуть посилюватися поступово заходи безпеки, і ми просимо наших слухачів і глядачів поставитися з розумінням теж до цих заходів, але прийде мирна, сподіваюся, весна, мирне літо, мирна зима, і це все піде у небуття, і ми продовжуємо працювати, як працювали. Ну і звісно ж, почавши цей сезон у вересні місяці, ми його, це така маленька кома, це не крапка навіть, тому що закінчуючи 37-й сезон, ми готуємося до 38-го, а між ними вже традиційно у нас органова сієста, яка у липні і у серпні місяці зустрічатиме наших слухачів яскравими концертами органової, класичної і різножанрової музики. Звісно, приїзди цього року класних органістів, таких як Володимир Кошуба, Марк Новакович, Марія Хілько, вони далися в знаки, тому що це одні молоді органісти, тільки починаючи, але вже мають великий потужний талант, і людина, яка вже понад 40 років на органній сцені, один із засновників органної школи Володимир Кошуба, ученик Арсенія Котляревського, той, хто взагалі заснував українську органову школу, він також приїздив до нас, і маємо плани або наприкінці червня місяця, або у липні, вже в рамках органової сієсти, знову пана Володимира запросити до Дніпра. Яскрава ось програма така. Сюрпризи. Да, так, сюрпризи. І це ще не всі сюрпризи, але про них трішечки так, далі. Знаємо, що так. Ваш сезон цей насичений такий подіями, і гостями, і програмою, попри всі виклики війни, які стоять перед нами. От що саме незвичного, цікавого було, які події стали ключовими в цьому сезоні? Ви знаєте, ключові події цього сезону – це, перш за все, підтримка наших хлопців. Це є ключовим, це є фундаментальним. І сьогодні ми спираємося саме на творчість для тих людей, які цього потребують. Звісно, це концерти, які ми даємо у наших хлопців, воїнів, на передовій. Особисто 2 сольні концерти я давав в одній з бригад наших, в одній з важливих ключових напрямків нашого фронту, підтримуючи хлопців. І це дуже важливо, коли дивишся їм в очі. Ми приїхали, люди мирні приїхали до хлопців, які щодня в окопах.
Якби ви бачили їх очі, якби ви бачили їх енергетику, якби ви бачили їхню атмосферу, в якій вони зараз занурилися, і вони підходять після концерту і кажуть, ми вам дякуємо, тому що ми на годину-півтори забули, що таке війна. Хоча я чую, поруч летять літаки ворожі, поруч літають бомби, ракети, снаряди, все літає, вибухає. А хлопці сидять і слухають. Це до сліз. Це до сліз. І вони завжди вдячні, тому що ми їдемо порадувати їх, підтримати їх. А сьогодні підтримка для цього мистецтва покликана зараз. Мистецтво підтримати, реабілітує. Реабілітує, мистецтво лікує, мистецтво підтримує. І навіть виходячи з того, що колись війна закінчиться, хлопці повернуться додому. На превеликий жаль, не всі повертаються. Багато хто з них повертається з ранами, як фізичними, так і душевними. І саме на нас і в подальшому покладатиметься саме цей важливий клаптик роботи, підтримки моральної, мистецької підтримки таких хлопців. Тому це вважаю ключовими подіями. І ще не будуть поїздки, вони вже зараз оговорюються. Трішки ситуація на фронті міняється, з огляду на неї ми і здійснюємо, і плануватимемо наші поїздки. Але знаєте, коли їдеш Україною, туди на передову, ти бачиш наші міста і села, які чим ближче до передової, тим більше жаху стає в очах, тому що все зруйноване, все побите, побите те, що люди створювали, люди творили, люди працювали задля розквіту, шкереберці все йде в одну мить, в одну хвилину. Тому так хочеться бачити нашу країну. Країну таку, як вона була, розквітаючу, процвітаючу, країну, де живуть щасливі люди з посмішкою на обличчі і з любов'ю до Господа Бога і до самих себе. Тому це ключові Тому, події. Так, дійсно, разом рухаємось до перемоги. Дякуємо, що підтримуєте наших хлопців. Віримо в них. Ми сподіваємось, скоро перемоги. Всі невдовзі повернуться після нашої перемоги і будуть насолоджуватися саме музикою, цією атмосферою, культурою нашою безпосередньо наочно. От ми знаємо, що до вас приїздили останнім часом дуже багато зірок. Такий насичений у вас культурний феєрія була. От розкажіть про ці зустрічі, у вас спільна якась творчість? Зірки зірками, творчість завжди спільна, і ми намагаємося не відділяти себе від когось іншого, і співпрацюємо на інших майданчиках зірками, і зірок запрошуємо до себе, з огляду на те, який концерт буде. Всі бачать, навіть не буду зараз казати про те, хто був, де був, всі бачать наші публікації у соціальних Можливо, мережах. Можливо, не всі, говоріть, хто був. Ну, давайте залишимо, хай люди подивляться Добре. Ще раз наші публікації, і подивимося, хто, наскільки і часу заходить до наших наші сторінки, аби роздивитися. Але попереду ще багато. Попереду багато цікавих зустрічей, які плануються. І про них би теж я хотів сказати. Навіть у цьому місяці у нас там, по-моєму, є питання щодо гадаю, так, повинно буде питання щодо так. травня місяця. Тому я кажу, що кожна зустріч з відомими митцями, зірками нашими, це перш за все такий майстер-клас. Чи вони тобі, чи ти їм. Угу. Тому що коли ти спілкуєшся, творче спілкування, то воно здійснює такий обмін творчий думками, досвідом, і ти розумієш, ага, ти чогось не знав, а тобі ця людина підказала, а ти їй навпаки підказуєш. Тому кожна зустріч – це позитив, це добро, це клас. Колаборація творчості, колаборація, можна сказати. Да, це обов'язково, так. Пане Антоне, то що готуєте ви в червні, над чим зараз працюєте, чим будете дивувати, над якими проєктами? На ще травень місяць. Ой, вибачте, да, так, травень вибачайте, місяць, да. Так. Червень, я вже сказав, так. Це закінчення сезону і кілька зустрічей, до них зараз повернемося. Ну, ось, наприклад, да, ось наша програма на цей місяць. Починаємо ми його ось буквально завтра, Страсної суботи о 13 годині з собором Паризької Богоматері. Це цикл наших концертів органових, а о 16 годині на нас чекає прем'єра, перша прем'єра цього місяцю, музичний мікс «Віват акордеон», де звучатимуть як старовинні, так і сучасні твори виконання акордеону та у супроводі акордеону. 11 числа у суботу, кажу відразу, ми не працюємо на Великдень, тому даємо людям відпочити і насолодитися найвеличнішим святом, яке є Воскресіння Христове. А ось у суботу 11 числа ми чекаємо всіх на органову рідню, це ігри Королівського двору, органу разом з іншими класичними інструментами.
12 числа в «Гармонії Всесвіту», це наш проєкт відомий, класичний, і о 16 годині «Ава Марія». А ось 18 числа на нас чекає дуже важлива прем'єра з огляду на органову творчість, з огляду на те, наскільки сьогодні треба досліджувати українську музику, а тим більше органову музику. До нас їде достатньо молодий митець, але він багатий, насичений своїми подіями. Це Богдан Дем'яненко з міста Київ. І везе нам таку програму, яка зветься «1000 років української музики. Органна версія». І в рамках цієї програми відбудеться кілька прем'єр творів, які жодного разу не звучали не те, що в Україні, а в світі взагалі. Коли не було спочатку світу, це така фантазія на тисячолітню українську пісню про створення світу. Звучатиме вперше в сучасності невідомий твір мазепінського часу, партесний концерт «Сорадуйтеся з нами», присвячений Архангелу Михаїлу. На ріках Вавилонських, тож органова версія Богдана Дем'яненка, це твір Артемія Веделя, хоровий концерт номер 13 для мінор. Прем'єра. Прем'єрою буде музика Максима Березовського, хоровий концерт «Не отвержи мене», органна версія, ну, нашого гостя Богдана Дем'яненка. І «Їхав козак за Дунай» – це педальні варіації на мелодію пісні козака харківського полку Семена Климовського, пам'яті Артема Кубася. Це теж прем'єра номеру. Тобто, у самій прем'єрній програмі, да. Тому вже мені сьогодні телефонує багато наших слухачів і питаються про квитки. Залишилося всього 2 тижні до цієї прем'єри. Хочеться почути. Богдан буквально дорогою я їхав до вас, він до мені телефонував, ми там ще з ним спілкувалися з приводу певних моментів самої програми. Да. Далі наш традиційний проєкт про те, що ми вже казали, що музика лікує. Це 19 числа у неділю о 13 годині. До Дня Європи у нас о 16 годині проєкт «В унісон з Європою». Це класична і різножанрова музика, відомі твори українські та європейські. 25 числа ще одна велика прем'єра, на яку теж ми зачекалися, ми довго готувалися до неї. Назва її така, небо яка, містифікації, вірити чи ні. Це таємниці, міфи, гіпотези, історії авторства музичних шедеврів. Запевняю, ті, хто прийдуть на прем'єру цього проєкту, дізнаються багато чого цікавого і навіть замисляться, а чи дійсно вони знають все, що до цього знали. А чи дійсно правда, що той чи інший твір написав той чи інший композитор? А може щось інакше? Тому зберігаємо таку невеличку інтригу, щоб люди прийшли і почули. Але відразу кажу, у нас не вистачає часу вмістити все, що ми напрацювали. Режисером тут є народна артистка України пані Тетяна Бабич. І вона телефонує, каже, що робити. Нас ще там ось такий шмат, а ми тільки стільки. Що робити? Випускаємо перший етап, першу частину, далі ділити і продовжувати. 2. Так. Тобто для тих, хто кому сподобається, а кажу, сподобається 100%, ми зробимо і другу частину. Але це вже перспектива, про що вже стратегуємо і мислимо на 38-й сезон. Далі у нас 26-го числа в неділю вітражі органових соборів і завершує травень місяць в магнетизмі барок, органовий концерт з елементами іншої камерної музики, з іншими інструментами о 16-й годині. Ми чекаємо наших слухачів і на цей концерт. Але цього місяця в нас хотілося, запланували, але, на превеликий жаль, не сталося через організаційні певні моменти. Ну, війна в країні, тому вона впливає на плани роботи колективів. Є в нас електрофольк-гурт «Колодій». Багато хто його знає, і в нас буде спільний проєкт «Війна і музика», його тема буде. Ми повинні були його зіграти наступної суботи, але через певні моменти не зможемо поки що зробити, але зробимо це за місяць, і це буде 22 червня, вже анонсую. 22 червня о 16 годині буде цей проєкт.
І якраз ще так виходить, що 22 червня для України теж сумна дата, початок вторгнення фашистської Німеччини на нашу землю. І до цього ще в нашого головної дієвої особи, фронтмена цього гурту Павла Колодія, ще ювілей. Напередодні. Ось так, співпало. Тому він відразу з 22-го, я з радістю відпрацюю, він вибачається перед усіма слухачами і глядачами своїми, тому що так і стається, буває. Не все, що планується, все збувається через війну, перш за все кажу. Тому плани в нас великі, плани стратегічні, але головне зберегти сьогодні і наш музичний інструмент орган, який є унікальним, і він як залишається. Як він себе почуває, до речі, всі? Він почувається нормально, тому що ми його доглядаємо, як свою дитиночку, бо це живий організм, і з ним треба розмовляти. Дивишся, щось вибрикується, не так звучить. Ти розумієш, що температура інша, вологість повітря інша. От до нього приходиш, притуляєшся. Друже мій, сонечко наше, ми повинні з тобою попрацювати. Зроби так, щоб все у нас було добре. І воно все добре. Є в нас майстер, який налаштовує орган, він приїздить постійно. Орган живе, ми його підліковуємо, ми йому даємо життя, тому, звісно, потрібна реставрація, реконструкція. Але питання зараз поки що не на часі, хоча орган цього не сприймає. В нього так, є це свій... серце просто. Да, це будинку, серце. Унікальне на 4 найближчі регіони, тому що таких органів немає. Так. Тому ми його намагаємося обрати. Як завжди заінтригували, з нетерпінням будемо чекати на прем'єри. От цікаво, що ви от присвячуєте такі концертні програми Всесвітньому дню акордеону, Дню Європи, Дню сім'ї, Міжнародному дню матері. От що можна відвідати ваші концерти і родинами, і з дітьми, і дорослим. Це буде цікаво. Але є одне але. Концерти, які ми постійно присвячуємо ще й державним святам. Так. День Конституції, День Незалежності, інші важливі дати нашої державності. А в нас патріотизм на цьому людей закінчується. І ми не йдемо слухати концерти, хоча концерти, там звучить гарна музика. Тематика ми спрямовуємо на розвиток державності, популяризацію теж Конституції України, популяризацію самого поняття незалежності України, вивчення цього питання незалежності України. І нам треба це розуміти, тому що дивишся на покоління, які вже йдуть за нами, вони багато чого не знають, що відбувалося навіть на зорі нашої незалежності в 91-му році. Я вже не кажу про якісь там ключові історичні моменти імперської доби. Це дуже погано, і саме на нас покладається таке завдання, а люди не хочуть. А це треба виховувати в собі і в дітях. Тим більше унікальне місце, де людина завжди каже, що людина може прийти і помолитися Богу, тому що це храм, збудована будівля як храм. І це храм мистецтва. Почути, послухати і помолитися, загадати бажання, направити їх уверх, ну тільки ж позитивні бажання. Так. А ми робимо так, щоб в інший спосіб не буває. До речі, за вашими спостереженнями, як останнім часом змінився глядач, слухач в Україні, от просто з погляду на культури? Кардинально. Хвиля тих, хто в нас, як кажуть, сталі наші слухачі, пішла, поїхала, на превеликий жаль, за кордон, в інші регіони держави через війну, але до нас приїхав інший слухач. І такий симбіоз ми побачили нові обличчя, тому що своїх слухачів ми дуже добре знаємо. Хтось там буває, додається, але основу своїх слухачів ми дуже добре знаємо. Дехто залишився, дехто приходить, і досі кожен концерт буває. Багато і нових, і це радує. Коли звільнили Херсон, за тиждень наші слухачі постійні, які завжди їздили до нас, вони вже були в нас. Ми зі сльозами на очах їх зустрічали. Ми не могли дочекатися, коли це станеться. Ми так хотіли послухати орган у Дніпрі. Бо іншого способу ж немає. Тому глядач, він змінюється, глядач оновлюється. Ми дивимося на те, що віковий бар'єр теж піднімається. Більш молоді люди стали приходити до нас. Це дуже приємно. Цікаво, приємно до сліз, дійсно. Да, да. Дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про 37-й концертний сезон Дніпропетровського будинку органної та камерної музики та плани на травень. В гостях нашої студії був директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Дякую, що завітали. Дякую, Танечка, дякую відкритому. Чекаємо для вас. Працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.